Це амбулаторія загальної сімейної медицини номер 3 у Хмельницькому. Тамара Гребенюк прийшла за направленням до вузького спеціаліста. Людина, яка має кашель чи там температуру, вона просто змушена йти в поліклініку і сидіти в цій живій черзі. Хоча вона не знає, що може, допустимо, що в неї він є той коронавірус, але вона вже його рознесла по всій лікарні. Про те, що збільшилась кількість пацієнтів на прийомі з ознаками коронавірусної інфекції, підтверджує сімейний лікар Олена Кушнерик. Приймаємо пацієнтів як в закладі, так ведемо прийом онлайн режимі. Телефонують вони. До деяких пацієнтів вимушено приходити додому. Сімейна медицина, на жаль, зараз вона знаходиться в першій ланці протидії пандемії, але, на жаль, ми чомусь не внесені до переліку тих професій, які мають контакт з коронавірусною інфекцією. І ми не отримуємо ті обіцяні 300%. Не отримують доплат, адже за розробленим протоколом сімейний лікар не повинен контактувати з хворим на ковід, каже перший заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Роман Примуш. Зараз система побудована таким чином, що особа, яка має підозру, повідомляє в телефонному режимі сімейного лікаря про підозру або наявність в неї контакту з хворим на ковід. Після того лікар проводить медичне спостереження за особою, знову ж таки, по симптоматиці і приймає рішення там про госпіталізацію чи про надання лікування. Сімейна лікарка Юлія Колесникова каже, навантаження на лікаря зросло. Працювати стало важче. Додає, сама перехворіла на ковід. Пацієнтів на прийомі щодо моєї хвороби, що після, від 35 до 50 плюс дзвінки. Дзвінків теж дуже багато, люди температурять, тобто з першого дня дзвонять, бо переживають на рахунок хвороби. За словами директора КНП «Хмельницький міський центр ПМСД номер 2 Людмили Головко, зростання захворюваності на COVID-19 сімейні лікарі відчули з серпня. Через навантаження працівники амбулаторії почали звільнятися. Від серпня місяця у нас звільнилося лікарів. Це дуже хороші лікарі. Лікарі, які мали біля 2000 декларацій, для нас це велика втрата і велике навантаження на інший персонал. Про звільнення сімейних лікарів з амбулаторії в міському управлінні охорони здоров'я не знають, каже його керівник Борис Ткач. У мене такої інформації про звільнення медичного персоналу немає. Є в нас така незрозуміла звільнення серед водіїв, які працюють на мобільних бригадах. Хоча вони, як на мене, найменше підлягають ризику зараження, коли возять мобільні бригади по об'єктах. Людмила Головко додає, у березні пацієнти на прийом до сімейних лікарів не ходили, консультувались у телефонній розмові. Наразі ситуація змінилась. Сам на сам із ковідом залишились сімейні лікарі. Проміжок – це швидка допомога лікарі і лікарі ковідних відділень. Все-таки найбільше навантаження йде на наших сімейних лікарів. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.